Вишукані манери, вільне володіння багатьма європейськими мовами, гідна постава. Ця людина впродовж усього життя справляла враження спадкового аристократа. Недарма сучасник в таких словах оцінив цього чоловіка. Він був справжнім європейцем, незвичайно культурною і вихованою людиною. Завжди елегантно і смаком одягнений, він був зразком джентльмена. Ярослав Окуневський. Слава Україні! Народився в родині українського священника. З дитячих років добре і особисто знав знакових діячів української культури. Івана Франка, Михайла Коцюбинського, Лесю Українку, Гната Хаткевича, Олю Кобилянську, Олександра Леся. У 17-річному віці студент медичного факультету імператорського Віденського університету. Завдяки підтримці брата Теофіла, майбутнього правознавця, дипломата, політика та громадського діяча, одразу вливається в життя української студентської академічної громади. Серед друзів – велетні науки Іван Горбачевський та Іван Пулюй. Талановитий юнак – стипендіат військового міністерства Австро-Угорської імперії. По завершенні навчання розпочинає лікарське служіння на військово-морському флоті. Корабельний лікар Окуневський вчився впродовж всього життя. Перебування в різних країнах використовував задля удосконалення професійних навичок. Здобутий практичний досвід конвертував у військово-медичний статут Австро-Угорської імперії, який став зразком для морських лікарів інших країн. Перший серед українців – кавалер лицарського хреста Франца Йосифа, ордену Залізної корони, кавалер французького почесного легіону, іспанського військово-морських заслуг, китайського подвійного дракона, прусського залізного хреста. Після зречення останнього імператора Дунайської монархії 60-річний адмірал очолює державну медичну місію Західноукраїнської Народної Республіки. Організує санітарний ешелон для української Галицької армії. Згодом обіймає посаду керівника санітарних справ уряду Зунар. Його тлінні останки спочивають на цвинтарі Городенки. Якщо будете там, уклоніться і від мене, великому українському патріотові, великому українському лікареві, великому українському меценатові. Ярослав Окуневський. Слава Україні!